Болівія, я вам викликав питання. Плюс викликав. Мій позивний Дон Кіхот. Це така постеронія на іронію Сервантеса. Лишнє нагадування собі про те, що я тут не заради героїзму, а для того, щоб бути корисним, допомагати саме тим героям, які безпосередньо на лінії зіткнення. Я прийняв. Якщо не знищити ці ворожі цілі прийдуть і знищать тебе, твоїх побратимів, сім'ю. Це не про вбивство, це про захист. Кожного своя мотивація, чому він тут. Для мене це українська культура. Якщо щось і сказати важливе, то я роблю це в музиці. Хто випробував лід, щоб зламати цей світ, не залишить і слід ходою. Щойно випавши сніг, не скорившись до ніг, свій прискоривши біг, сніг став іскрою тануй. Після 22-го я більше ніколи не стригся коротко. Я не знав, що вона так довго відростає. В дитинстві була думка про те, щоб пробити вуха. Я був в госпіталі в Рівному, що пробив собі 2 вуха, і такий, ну, а хто знає, що там далі буде. Це Монка і Пушок сьогодні прийшли для того, аби дописати вокал. Hello. Це кот. Шкодник такий рижий, але дуже його любимо. Монка, вона музикантка, бандуристка, яка закінчила Глієра. Зараз вона FPV-шниця, яка кайфує від того, що речать п***рів. Ну, їй дуже сильно подобається. 1, 2, 3. Налаштовую, я в душі не як вам должно бути. Раз. Ой, Олег, там такий дисторшн жорсткий якийсь. І Пушок – це фронтмен гурту «Діти інженерів». Власне, він є автором цього тексту, який буде сьогодні співати Монка. Давай так, по мелодії. Спробуй зімпровізувати. Можливо, нам і не треба зараз придумувати, може воно буде класно. В цивільному житті я був продюсером телебачення, сценаристом і займався музикою, яку не випускав. І правильно робив, тому що на російською, напевно, я підсвідомо це знав, що це мене. Можна взяти? Ми тут живемо. Ми не строковики, які прийшли в військову частину і просто маємо марширувати. Головне, щоб ти класно виконував свою роботу. У нас зовсім інший виток. Почалось саме собою формуватися така штука, як сучасна мілітарна культура українсько-російської війни. Знаю, що тут кожен день в тебе наче останній. Так? Ага. Як на мене, правдиво, напевно, більш чесно, коли це роблять саме військові. От ті люди, які безпосередньо знають, що таке війна. Відстань помітна, лише в порівнянні, здається малою для тих, хто її не відчув. Взагалі, моду на українську культуру треба розвивати. Ти мене розумієш, коли слів не чуєш, то просто чуєш, побачиш крізь сон, про що наша мова, який сенс у слова, комусь
знаходячи тут все нових і нових друзів, побратимів, я відчув, що в мене є можливість творчо реалізовуватись, а у більшості ні. У мене була ціль зібрати музикантів, які зараз військові, для того, аби ми могли в перерві між бойовими виїздами створити музичні композиції. Ми поділимось впродовж дня на 3 групи. Робили там в Харкові у наших друзів. Вони надали нам всю локацію, всю інфраструктуру свою, яка в них є. Ми взяли в оренду інструменти, завезли туди. І, по суті, у нас було 3 дні для написання музики. Військові і цивільні зайшли в студію, взяли в руки інструменти і стали просто всі музикантами. Це був свого роду експеримент, свого роду та сама документалістика. Ми планували, що вийде 3 треки, вийшло 6. Вона заболіла, і я не знаю, коли ви будете. Моє місто колись стане твоїм. Другою половиною, як Берлін. Крізь парк з руїн пустеля. Із ближніх тільки бедуїн. Не знав і сам дороги в Єрусалим. Бог з ним. Це турбота чи жалість. Тобі важливий масштаб чи тривалість. За свою незалежність, що отримав натомість. Моє місто вільне, а довкола лише нерухомість. Раніше цей вірш називався «Місто», але потім я його перейменував, і він називається «Нерухомість». Вода для мене має сакральну функцію. У мене насправді багато і текстів, і пісень, пов'язаних з водою. І вода – це не про знищення, вона дає життя. Для мене це прийняття стихії, прийняття цих складних часів, які є зараз. І пошук себе в цьому, щоб бути максимально органічним, щоб це не було дисонуючим. Для мене якраз війна почалась з того, що перше, кого хотілося вбити, це росіянина в собі, носія цієї російської культури, яка не потрібна тут. Я вивіз маму в перші дні повномасштабного, підвіз до кордону. Там була драматична сцена, де мама довго мовляла поїхати з нею. Тому що як опікун я міг виїхати насправді. Але я розумів, що тікати я точно нікуди не збираюсь. І чому я маю тікати з власного дому. Я розділяю ще також поняття розуміння і усвідомлення. Розуміти ми можемо багато чого, а усвідомлювати, на жаль, тільки пропустивши це через себе. Усвідомлення, що таке війна, в мене відбулося, напевно, саме в Бахмуті. Це кінець 22-го, початок 23-го року. Тоді в Бахмуті було, сказати, дуже багато накатів, нічого не сказати, вони були постійно, перманентними. Нам треба було якось відбити накат до моменту контакту з нашими позиціями, щоб зменшити вірогідність якихось втрат з нашого боку.
Тому ми спершу викликали міномети, ми туди скоригували артилерію. Першим пострілом артилерії було підтверджених 9 лідерів. Я зрадів, наші бійці не сконтактували з цим противником, і ми зменшили вірогідність втрат. Стало зрозуміло, що це за війна, як вона працює, який ворог, яка його тактика. Але сам підрозділ, сама бригада чітко сформувалася і стала сильнішою якраз за рахунок також Бахмуту. Це відео з побратимом Женєю Метом Шуміловим. Після Бахмуту наші шляхи розійшлись. Вийшла з піхотом за літровою хатою в магазин. І так трапилось, що ми трішки заблукали. Але Жека був актором театру і кіно. майстер орієнтування. Ми дуже швидко зійшлися, здружилися. У нас є компас. Він артилерійський, але це не важливо. Ми разом призивались, разом були в одній учебці, в одній роті. Жека? Що ти робиш? Купаюсь в брудних речах. А що? На що це схоже? Жека ржав весь час з того, що ось да, типу, продюсер і актер в армії це, звісно, сильно. Самі безполезні. Папарац. Вот он. Жека весь час їздили, кормили котів і собак, якщо щось було не так чи не було настрою. В зоні проведення бойових дій завжди вистачає бездомних, голодних тварин. Він, на жаль, загинув в 24-му році, витягуючи побратима з пораненого. Він прикрив його собою, і йому прилетів уламок 120-ки. Я вожу з собою корм, собачий чи котячий. І коли десь приїжджаю чи проходжу, кормлю собак кішок. Не тому, що я правильний, і для мене це стала як шана побратиму. Тому що для нього це точно було важливо. Чи війна для митців? Да, війна нікому не треба. Це ж така банальна історія, коли там розділяють народжених для війни чи ненароджених. Це не вирішує професія. Це вирішує виховання, це вирішує якісь внутрішні ідеали. Як на мене, війна і культурний аспект, вони є нероздільними. Я не можу писати про війну, ніколи не відчуваючи цього почуття. Безумовно, щось можу написати. Але наскільки воно буде чесним, наскільки воно може спровокувати якусь емоцію, я не знаю. І тому розуміти, що таке війна, прямо чи опосередковано приймати в цьому участь, повинен кожен, тому що це те розуміння тієї реальності, яке потрібно транслювати далі дітям і майбутнім поколінням. Важливо зараз жити, проживати, творити, відчувати, любити. Це можливо все робити і на війні.